Привіт! Однією з найреволюційніших та найкрутіших технологій 21 століття є блокчейн. Ви, напевно, про нього чули, або як мінімум чули про один з найпопулярніших застосунків, який створений на базі блокчейну, а саме біткоін. Так, криптовалюта. І не тільки ця. Хоча блокчейн – це, звісно, не тільки криптовалюта, це концепція, у якої є багато цікавих застосувань. Тож блокчейн. Що це за технологія, в чому її особливість, а також як з нею працювати, якщо ви програміст на Java? Я хочу вам розказати в наступних онлайн-трансляціях, спираючись на мій власний досвід роботи з нею. Про те, скільки буде трансляцій, про що буде кожна з них, а також найголовніше, як потрапити на них, дивіться в цьому відео. Щоб зробити свій внесок у розвиток україномовного YouTube, а також для власного задоволення, я проведу цикл цих трансляцій про блокчейн українською мовою. Однак я знаю, що серед учасників трансляції, які весь цей час підтримують ЗСУ, є громадяни різних країн, які, на жаль, не володіють українською мовою. Я вдячний їм за підтримку нашої спільної справи і готовий запропонувати дублі стрімів англійською чи російською мовою. Для цього прошу бажаючих написати мені особисте повідомлення. І якщо назбирається критична маса, то ми обов'язково проведемо такі стріми окремо. На першій трансляції я розповім про блокчейн взагалі, з чого він складається, як функціонує, які основні поняття та принципи, що роблять цей ланцюг блоків таким цікавим. Це допоможе краще зрозуміти, чим відрізняється технологія блокчейн від більш знайомих вам способів зберігання даних або виконання програм чи роботи мікросервісів. Ми розглянемо і самі блоки, і те, як вони зв'язуються між собою, а також як відбувається додавання інформації та створення нових блоків. Звідки вони з'являються та куди зникають? Або не зникають. Також я розповім про те, як ця технологія дозволяє не тільки зберігати дані, а й виконувати якісь дії, запрограмовані вами функції. Це допоможе перейти до розгляду наступного цікавого поняття, а саме смарт-контракт, який може виконуватись в блокчейні Ethereum, або ефір, як його ще іноді називають. Ми з вами розглянемо один конкретний смарт-контракт, ну і, звісно, напишемо його самі. Для цього ми використаємо мову Solidity. Це, звісно, не Java, та я не буду дуже в неї заглиблюватися. Вона не важка для розуміння, синтаксис дуже схожий на Java, а смарт-контракт буде невеликим. Головне, я спробую вам показати основні принципи та пояснити, чим цей код і те, як він виконується, та як ви з ним працюєте, відрізняється від звичних вам програм, які ви до цього писали. Далі ми цей смарт-контракт завантажимо в тестовий блокчейн. Спробуємо викликати його методи, а також подивимось, до чого тут ваш гаманець. Так, майже той криптогаманець, про який ви могли чути. Адже він нам знадобиться для того, щоб все запрацювало. Ну і на сам кінець ми створимо мікросервіс на Java, на прикладі якого я покажу, як можна звертатись до блокчейну, читати інформацію та викликати функції смарт-контракту. Все це ми зробимо за допомогою бібліотеки Web3J, яка дозволяє працювати з блокчейном Ethereum без необхідності написання власного інтеграційного коду для цієї платформи. Тож, 4 онлайн-трансляції, які відбудуться кожної неділі, починаючи з найближчої. Ви можете відвідати якусь окремо, або подивитись їх усі, в режимі онлайн або в записі, вони теж будуть доступні завжди. Всі онлайн-трансляції є благодійними. Зібрані кошти, всі до останньої копійки, підуть на допомогу нашим воїнам. Вже майже рік я займаюся закупівлею різного обладнання для конкретних підрозділів ЗСУ. Я проводжу стріми, ви робите пожертви, та разом нам вдається закривати деякі потреби наших захисників. Внизу, в описі до цього відео, є посилання на звіти по всім попереднім зборам коштів, які я проводив, та покупкам необхідних речей. Ці стріми по блокчейну не будуть виключеними. Щоб потрапити на одну будь-яку трансляцію, вам необхідно зробити пожертву від 500 гривень по реквізитам, які вказані в посиланні, що є в описі до цього відео. Після цього надішліть мені імейл, вказавши дату, час та суму донату, а я у відповідь пришлю вам посилання на онлайн-трансляцію. Звісно, якщо у вас є можливість та бажання пожертвувати більше, я буду дуже вдячний, адже це допоможе швидше закрити нагальний збір, а значить пришвидшити нашу перемогу. Так що, розповів вчительки, що ви будете дивитись онлайн-трансляції по блокчейн. Запрошуйте друзів, вивчайте програмування, підтримуйте ЗСУ. Разом до перемоги і слава Україні!